Ну, я думаю, що вони не повинні тушити. Якщо ми їм скажемо. Оце тут, так от? Так, так. Дуже на заправці ми стояли, заправляли, машина тарабанила, диму взагалі не було. Махай, махай, махай. Що він сказав? Махає. Все, що він чекає, це він. Це козаки. Це мої козаки, так що ви. Я тоже колбурал, я уже пил. То наче і було, і не було в нас.
Приходить тільки для того, щоб украсти вбити.
день покупитель, я прийшов для того, щоб життя мали і нас домали. Я пастир добрий, душу свою покладає за овець. Церква святкує
пам'ять князя Володимира, хрещення Русі разом з державою. Чому? А тому що цим спільним святом ми хочемо підкреслити, що святий князь Володимир побудував велику державу Київську Русь на основі християнства. До князя Володимира християнство було на Русі. І ми знаємо і про хрещення Аскольда, і про хрещення княгині Ольги, і про існування християнства часів ще святого апостола Андрія Первозванного. Але не було тоді християнства державної релігії, а тільки князь Володимир зробив християнство державною релігією. Для чого? І треба було це робити, чи не треба? Треба було робити, бо язичників, русичів, християнство Європу не приймали, бо вони ідолопоклонники, не цінують ті християнські цінності, якою жила тодішня Європа. І тоді князь Володимир прийняв християнство. І не тільки він, а всі його сини. І весь, майже весь народ Київської Русі. Ми тепер хочемо будувати незалежну українську державу. На якій основі ми можемо побудувати велику українську державу? На атеїзмі? Ні. Будували на атеїзмі Радянський Союз. Розпався, і пам'ять загинула про комунізм і про атеїзм. А ми хочемо будувати Україну на християнських цінностях. І тому нам потрібна в Україні одна православна церква. Одна помісна, тобто незалежна від інших церкв. Насамперед незалежна від Москви. Бо якщо церква буде залежить від Москви, то української держави не буде. Єдину помісну православну церкву і розіб'ємо ворога, розіб'ємо з нашої землі і буде наша Україна незалежною, вільною, демократичною. І ми війдемо в Європейський Союз так само, як великий князь Володимир в 10 столітті. А ми війдемо в 21 столітті. Слава Ісусу Христу і слава Україні!